пакетиком у руці. Після років екзилю вернутись додому в напівпорожньому літаці. Крізь прохід сидітимуть польська сім'я і хасиди, батько і син. Щоб заснути, вімкну у навушниках я аудіокнигу Сунь-Дзи. І ще разу, як відволікатимусь, голос повторить: я тут. Від війни не втече, що вона вдома за межами дому. І навіть на цьому борту отерпіла і розріджена ртуть. Закипить знизу Атлантика, попіл і пил у гору зметнуться, мов під під'їздом фантики. І тоді поети й романтики затягнуть, прикладай хоч до ран. Небо ритми ридає солдатики, чугує в Донецьк, Луганськ, Тегеран. Наче пір'ям тілами набита земля, і продовжує рости схил. І хотів би стискати букет в руках я, та впускаю його до могил. До могил. Я хотів би сміятися світові цьому строяндою у руці, але я не можу побачити, де він. Крізь заляпаний кров'ю приціл, і сонця бліки стікають у ньому на мої сині пальці. Я хотів би глянути збоку на себе, як той я сумнівається. Уявити сліди на шинелі, як від компостера на білетиках. І курок западе в піднебіння рушниці, ніби язик в епілептика. Ворони покинуть дроти, що прошиті між маківками спальників. Я вийду з під'їзду ніби за хлібом, без посмішки і без паніки. А під дахами все трохи інше, і град не проколює плечі. І нема спокійнішого сну, ніж той, що приходить пізно під вечір. Тож посмійтесь тоді замість мене, щиро, в тихі хвилини оці. Бо я вже не зможу сміятися світу відомо з букетом троянд у руці.